Бахмуті вночі стався ворожий обстріл, було потрапляння в багатоповерхову будівлю. Ворожа ракета знищила майже цілий під'їзд. За попередньою інформацією, під завалами можуть знаходитись люди. Поліцейські задокументували даний злочин, а рятівники зараз проводять пошуково-рятувальні роботи, з'ясовують кількість постраждалих та надають допомогу громадянам. Там під завалами є люди. Нема на етажа п'ятого повністю. Ми ж хотіли полізти туди. Ну, зараз треба потушити і подивитися, що там. Наслідки влучання ракети. За попередньою інформацією, це відбувся авіаудар. Під завалами можуть знаходити ще люди. Сьогодні будівлі також пошкоджені.